У Кропивницькому масово вимерла риба у річці Б'янка. Це невеличка притока Інгулу. Її довжина трохи більше, як 5 кілометрів. Що стало причиною мору, дізнавалася Олена Бринза. Дохла риба, брудна вода та нестерпний сморід. Так наразі виглядає річка Б'янка у Кропивницькому. Риба почала гинути 2 тижні тому. Це помітили ті, хто живуть біля річки. Рибу помітили діти мої. Они вышли покупаться, как обычно. Каждый день купаются дети, все. Вышли, говорят, папа, там очень много рыбы. Я подумал, что просто, может, плавает рыбка, потому что на самом деле малек плавал, все бывало такое. Вот. Но когда я подошел, я увидел, на дне лежит рыба. Так ничего не было, на дне рыба. Тогда я, конечно, я не разрешил им купаться, что-то увидел, что что-то не то. На второй день рыба начала всплывать. І цвіт вже був такий мутний. Люди зі скаргами на масову загибель риби звернулися до правоохоронних органів та екоінспекції. Ну, от це все було усіяно рибою. Много воно лягло зараз на дно. Ну, і от це все лежить, йому кому-то потрібно вбрати, тому що це буде розлагатися, все. Тут діти купаються, все антисанітарія. За тиждень у Держпродспоживслужбі Кіровоградщини з'ясували, риба загинула через забруднення ріки каналізаційними стоками. Як вони потрапили у водоймище, наразі невідомо. У воді виявлено перевищення вмісту нітратів та аміаку. Відповідно до бактеріологічного дослідження виявлено також перевищення у воді мікробного числа і колііндексу. Це говорить про наявність у воді лактопозитивних кишкових паличок. Можна говорити про те, що є підозра, що річка забруднена була каналізаційними водами. Доки в Б'янці не відновиться водний баланс, екоінспекція заборонила у ній рибалити і купатися. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.